Вітаю всіх і запрошую на заняття по ознайомленню з природним довкіллям. Давайте з вами подумаємо та пригадаємо, якою буває природа. Так, природа буває живою та неживою. А що належить до живої природи? Це і тварини, і рослини, і комахи. А що ж належить до неживої природи? Так, це різні природні явища, також каміння, вода, повітря, сонце, місяць. Пропоную вам послухати загадку, щоб дізнатись, про що ми сьогодні будемо говорити. Ти без нього не зможеш жити, ні їсти, ні пити, не говорити. Здогадались? Так, це повітря. Тож сьогодні ми з вами поговоримо про повітря. Дізнаємось про його властивості та значення в житті живих організмів. Повітря прозоре, безбарвне, воно не має ні запаху, ні смаку. Можна сказати, що ми не помічаємо його, але це не означає, що не маємо в ньому потреби. Вчені довели, що людина без їжі може прожити кілька тижнів, без води – кілька днів, а от без повітря ми не можемо прожити і кількох хвилин, адже воно нам потрібно для дихання. Повітрям також дихають тварини та рослини. Повітря невидиме, прозоре, але побачити його все ж таки можна. Хочете побачити повітря? Давайте візьмемо мішечок і спробуємо зачерпнути ліворуч від себе. Бачите? Утворилась повітряна подушка. А тепер спробуйте зачерпнути праворуч від себе, або знизу, або зверху, і завжди буде у нас, мішечку, повітря. Повітря є скрізь, і в землі, і в воді, і навіть в камінчиках. Давайте перевіримо. Я візьму грудочку землі та вкину її у воду. Бачите, з'явилися повітряні бульбашки. Отже, повітря є і в землі. А хто дихає повітрям в землі? Жучки, черв'ячки, кріт. А тепер я в воду вкину камінчики. Подивіться, теж з'являються бульбашки. Їх менше, але вони є. А якщо в склянку набрати води, то через деякий час на її стінках теж з'являться бульбашки. Це значить, що в воді теж є повітря. Діти, а хто дихає повітрям у воді? Так, риби, водорості. Діти, а ви знаєте, що повітря є навіть всередині нас? Перевіримо? Тоді візьміть трубочку та подуйте у склянку з водою. Бачите, скільки з'явилося бульбашок? Отже, повітря всюди. Повітря можна відчути, коли воно рухається і утворюється вітер. Помахайте віялом або просто аркушем паперу. І ви відчуєте на собі повітря. Повітря також може забруднюватися, а це дуже велика загроза для нашої планети. Давайте з вами розглянемо картинки, чим забруднюється повітря. Пам'ятайте, де є чисте повітря,
там життя. На сьогодні все. Дякую за увагу. До зустрічі!